Гра на болючій темі на Дніпропетровщині затримали шахраїв, які наживалися на допомозі атовцям. Майже за рік своєї плідної праці зловмисники привласнили в кишені понад Пів мільйона гривень. А працювали за такою схемою. Зареєстрували благодійний фонд під назвою Світ Чудес та від імені керівників облдержадміністрації обзвонювали приватних підприємців із проханням фінансової допомоги. Мінімальна сума подібних зборів стартувала від 15 тисяч гривень. Контакти потенційних жертв шахраї шукали в інтернеті. Зловмисниками виявилися двоє безробітних киян – 22-х 35 років. Наразі триває досудове розслідування. Шахраї вже перебувають у СІЗО. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк до 8 років за статтею 190 Кримінального кодексу України. Схема понятна. На сьогоднішній день ліця задержані. вони дають признательні показання, ущерб встановлюється, И мы обращаемся ко всем, кто нас может слышать и видеть. Когда к вам обращаются люди и просят делать какие-то взносы и пожертвования для участников АТО, для фронта, для раненых, пожалуйста, перепроверяйте эту информацию.